Серйозна думка. Добрий день, мене звати Єгор Воробйов, я український журналіст. Останні два роки я працював на війні, потрапив в полон, просидів 39 днів, згодом повернувся звідти, зробив документальний фільм про моє перебування в полоні, про російські війська на сході України. Знаходячись в оточенні під Іловайськом, я видав два репортажі, в яких показав техніку російську і полонених російських десантників. Зауваження дінікажів польських ухонорувало пана працю, конкретно пана репортаж. Мінувіче, там зробив фільм «Слабость репортерського». Про своє перебування в полоні вже дуже багато казав, зняв два документальних фільми. Якщо більш детально, то можна буде прочитати в моїй книжці. Я зараз пишу, десь вже половину написав. І там можна буде прочитати більш детально, дізнатися те, що не потрапило в фільми, оскільки знімати там я не міг, в мене відібрали всю апаратуру, але пам'ять була мені за камерою, тому все, що я пригадую, я там викладу в цій книжці. Попросимо на амбасадора. І разом, так? Разом вручимо. Я є співзасновник громадської організації «Центр гуманітарних місій». Ми займаємося допомогою цивільним полоненим, яких визволили з полону не можна назвати. Це незаконне утримування на сході країни терористами, російськими терористами. Ми допомагаємо цим людям. Журналістикою я вже десь півроку не займаюся, але знову тягне на схід працювати, знімати і показувати людям, що там відбувається.